кожен споживач повинен платити за те, що він реально отримав послуги цієї. Тобто цей закон стосується двох видів комунальних послуг – тепла і водопостачання. Тому як тільки він запрацює і буде облік і тепла, і водопостачання, то не зможе споживач отримати рахунки за послуги, які до нього не надійшли. І в цьому головна логіка цього законопроекту. Він досить об'ємний, він стосується того, що таке вузол обліку, як це встановлюється, як це адмініструється і таке інше. Але цей закон закладає систему обліку і дозволить в перспективі відійти від такого поняття, як норматив споживання, як підстава для розрахунку. Тому що, по суті, поки в нас є норматив споживання як підстава для комунального платежу, це означає, що людина платить не за те, що вона спожила, а за те, що хтось десь якось нарахував. Тільки облік дозволить платити безпосередньо за спожите. А це означає, що наслідки дуже багато, починаючи від того, що з'являється мотивація до енергозбереження, тому що ти реально не платиш, якщо не споживаєш. Це вплине навіть на складову тарифу будь-якого, тому що постачальники послуг не зможуть завищувати обсяги наданих послуг. Лічильники будуть вказувати, які реальні обсяги наданих послуг. І є дуже багато речей, які в комплексі дозволять сунути цю ситуацію в ЖКП на краще, і люди не будуть платити за те, чого вони не отримують.